Єдина українка із синдромом передчасного старіння померла у Львові. 10-річна Іринка Химич хворіла на рідкісну генетичну недугу – прогерію Хатчинсона-Гілфорда. Про це повідомила її мати на своїй сторінці у Фейсбук. Точний діагноз Ірині поставили 5-річному віці. Лікарі довго не могли пояснити, що саме відбувається з організмом дитини. Прогерія спричиняла патологічні зміни шкіри та внутрішніх органів дівчинки, які призвели до передчасної смерті від аномально швидкого старіння її організму. За життя вона пережила 2 інсульти. До слова, це єдиний зареєстрований в Україні випадок такого синдрому. Раніше львівське ательє шило хустинки з малюнками Іринки Химич. Таким чином намагалось допомогти малечі та її матері.